Не помилюся, якщо назву ситуацію на окупованих росіянами територіях катастрофічною. Про неї ми регулярно чуємо від місцевої влади, з якою ще є зв'язок. Зараз з нами в ефірі Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Іване, вітаю. Так, добрий вечір, Вадим. Скажіть, будь ласка, є інформація, я хочу, щоб ви або спростували, або підтвердили про те, що конкретно в Мелітополі блокують росіяни виїзд чоловіків з міста і що починається те, що можна назвати мобілізацією. Тобто українських громадян росіяни хочуть забирати і вже забирають у свої збройні сили. Чи можете підтвердити цю інформацію? Це розпочалося декілька тижнів тому, коли на блокпостах вони почали пропонувати вступати до збройних сил російської армії. Це розпочалося ще з Гнідського району, звідти потім докотилося до Мелітополя. І з такими пропозиціями вони зверталися ще декілька тижнів тому, розпочали. Наступний етап їхнього опитування був, коли вони почали обходити по домах. Хтось з колаборантів старших по будинках почав їм давати інформацію, хто з чоловіків де залишився. І також тим чоловікам, які залишилися, вони пропонували. Але чітко ми розуміємо по внутрішній інформації, що зараз вони вже готуються до повноцінної мобілізації наших чоловіків до армії окупантів. Але ж ми чітко розуміємо, що вони їх відправляють не для того, щоб вони як військові працювали, а для того, щоб це було як загранотряд, пушечне м'ясо, нічого більше. Тобто інформація підтверджується, на жаль. Стосовно незаконної депортації, відомо, що також вивозять частину жителів Маріуполя і довколишніх сіл десь або на території Росії, або на території окупованого Криму. Це теж правда? З вчорашнього дня почали наші жителі Мелітополя отримувати повідомлення в месенджери від так званого керівництва Російської Федерації, в якому їм пропонують поїхати до Криму через те, що нібито українські військові збираються обстрілювати мирні квартали міста Мелітополя. І їм добровільно-примусово пропонують поїхати до окупованого Криму. З вчорашнього дня почалася така інформація. І в підтвердження цього від омбудсмена, від Денисової, є інформація, що примусово депортовано до окупованих територій Російської Федерації вже більш ніж 700 тисяч жителів нашої держави. Тому здається, що черга дійшла і до міста Мелітополя, і вони таким чином намагаються зробити істерію в місті Мелітополі, налякати і якомога більше жителів вивезти до окупованого Криму та до окупованих територій Російської Федерації. Іване, мені з власних джерел також відомо, що і на території, окуповані росіянами в Запорізькій області, і в Херсонській, також у селах, саме в селах, ситуація близька до критичної з продуктами харчування, тому що дуже багато цього матеріалу для посівних робіт росіянами було конфісковано, техніку дуже часто конфіскували, завезення продуктів харчування немає, а люди вже доїдають те, що в них було в запасах, і мова може йти про початок голоду на цих територіях. Чи відомо вам щось про цю критичну гуманітарну ситуацію з продуктами харчування? Давайте розділимо це питання на два. Перш за все, дійсно, окремий отряд окупантів обходить всі села по домівках, кожний дом заходять, і вони шукають або посівний матеріал, або сільхозтехніку. Сільхозтехніку відбирають і вивозять її на окуповану територію тимчасово Криму. І навіть, ви знаєте, що були приклади, коли наші нові комбайни, які забрали з Мелітополя, по GPS-навігатору знаходили в Криму. Дійсно, це так. Посівна кампанія майже не ведеться. Жодних польових робот майже не ведеться, тому що в першу чергу не розуміють наші фермери, хто буде збирати цей урожай, а в другу чергу немає чим, немає палива, немає посівного матеріалу і техніку окупанти відбирають. Щодо наявності продуктів в селах, то ситуація катастрофічна, це геноцид, те, що сьогодні відбувається. В місті Мелітополі жоден магазин не працює. Те, що кажуть окупанти, що вони будуть поставляти продукти з Криму, то це крохи, а не кількість продуктів. А в селах ситуація ще гірша, тому що до сіл не доїжджає нічого. Два тижні тому ми намагалися безпосередньо шкільними автобусами наших ОТГ відправити
продовольчі товари гуманітарної допомоги, але в черговий раз окупанти затримали його у Токмаку на блокпосту та повністю обікрали. Дякую, Іване, за ці коментарі. Я сподіваюся, що наш прямий ефір буде донесений до міжнародних гуманітарних організацій, які би мали теж опікуватися зараз ситуацією на окупованих територіях. З нами на зв'язку був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Ситуація там критична, і фактично ми можемо говорити про те, що все наближається до голоду. На жаль, я теж свідомо вживаю це слово.